Да, ну лучше сделать один раз дорого, чем 10 раз дешево и неэффективно. Оно того стоит, это будет снижение аварийности на дорогах. Мені здається, не на часі витрачати такі кошти на такі потреби. 1 200 000 гривень – таку суму виділили у Дніпровській міськраді на тестову полімерну розмітку. Нові пішохідні переходи та смуги загальною довжиною 21 кілометр укладуть уздовж Січеславської набережної. Від Мерефо Херсонського моста до річпорту. Їх встановлення планують незабаром, щоб випробувати в умовах української зими та під колесами суворої комунальної техніки для прибирання снігу. Якщо тест пластикове покриття витримає, наступного року такі зебри та інша розмітка з'являться по всьому місті. Спеціальний раствор, який наноситься холодним способом, і він може наноситися, тобто його відличие в тому, навіть при мінусовій температурі, на висушену поверхність. Ми спеціально вибрали, тобто, достатньо інтенсивну вулицю з інтенсивним рухом, щоб могли дивитися, як вона реагує. Отже, часи фарбування проїжджої частини білими смугами, які стираються за лічені місяці, спливають. Я вже просто знаю, де вони є, але взагалі вони не везде, либо нарисовані, либо не везде знаки стоять. Краска, вона себе оправдує, чи ні? Да ну, как вам сказать, в темное время суток ее не везде видно, если места не освещенные. Если вот дождь, как сегодня, да, то тоже плохо. А ну, смотря где, смотря какие улицы. Центральные улицы, да, они все размечены, а как только выезжаешь где-то на окраину, там, к сожалению, все очень плохо. Чоловіки-водії обома руками за. А от жінки поставились до питання більш практично. Спочатку треба відремонтувати дороги, щоб вони стояли 5 років. Тому що, мені здається, ми декларуємо начебто, що вони мають служити 5 років, але на ділі ми бачимо, що все це до першого снігу. Та й ціни все ж кусаються. Погонний метр нового покриття коштує 75 гривень, коли вартість фарбованої смуги – лише 8. Дніпровські водії пропонують альтернативу. За границею, наприклад, от навіть в Україні, покупали блюдца, керамику, в общем, блюдца, чашки, там брак, который, они его перерабатывают и наносят вместо разметки, и оно не стирается, оно держится, оно блестит, и это долговечное и недорогое абсолютно, вот такое средство. В Украине такого нету, к сожалению, это в Польше. А от пешеходам все одно по чому ходити, аби тільки смуги цілими були. Не знаю, может хотя бы 5 лет пусть будет нормальным, а это то, что сделали у нас, я на рабочей живу, там сделали буквально через 2 месяца. Все подпадало, подкололось. Хоть они дороже, но они более на длительный срок. По-моему, пешеходы, в смысле люди, чаще бывают и нормальные, нарушают. А вы считаете себя пешеходом нормальным? На 80%. Юлія Красовська, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.